Кавказці колофелінщики в Одесі затримали злочинне етнічне угрупування. Чоловіки провокували конфлікти у розважальних закладах, потім пропонували примиритись та випити разом. До напоїв злочинці додавали клофелін. Коли їхні жертви не притомніли, викрадали цінні речі, а людей залишали просто на вулиці. Членів банди та їхнього координатора затримали. Двом з них вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Упродовж останніх декількох місяців за такою схемою скоїли щонайменше 10 пограбувань. Поліція перевіряє причетність затриманих до інших правопорушень. Під час затримання одного з учасників етнічного злочинного угрупування в його автомобілі були виявлені гранати. Крім того, на його підтримку прибула група осіб, яка намагалася визволити останнього. Також під час проведення санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігурантів правоохоронці вилучили не лише речі, які були викрадені у потерпілих, а також інші речі, які, ймовірно, також були викрадені у інших громадян.